Дар'я, вітаємо з завершенням зйомок другого сезону серіалу «Папік». Зовсім скоро прем'єра. Цей сезон знімали чи не півроку. Зупинялися через пандемію, зупинялися через те, що хворіли актори. Як ти переживала особисто всі ці перипетії на зйомках і чи залишилася задоволеною зрештою? Це я почала ковід на нашому майданчику, можна так сказати. Але мені здається, я його принесла з танців. Загалом, насправді мені дуже сумно, але я дуже задоволена. Частина зйомок серіалу «Папік» відбувалася під Одесою, неподалік Одеси. Чи гуляли, чи вас пізнавали, чи щось відбувалося? Тому що в Одесі, як в столиці гумору, неможливо, щоб щось не відбулося. За день до зйомок ми приїхали в Чорноморськ і зі Стасом просто пішли до моря, там по бережку прогуляємось. Мабуть, краще ми цього не робили, але ми просто йшли, і люди так: давайте фоткатись. Чесно, були такі ситуації, коли я відчувала себе якоюсь Брітні Спірс, і просто люди, які отак просто ловили, і ти думаєш, вау, як так можливо? Просто кайф. А так взагалі ми намагалися бути на морі в вихідні дні. Гумор у нас просто на майданчику присутній, тож нам його було. Серіал «Папік» – це про різні покоління. І, власне, ти з Станіславом Бокланом – люди з різних поколінь, і актори різних поколінь. Чесно, я така щаслива, що в мене є і був, і я впевнена, що буде такий партнер, як Стас. Це людина, якій 61 рік, а він настільки сучасний. Була шапка проєкту, от… Фінал. Так, фінал. Застілля. Застілля. І тут заграла музика «Мозги», «Чікі-бамбоні». І, Катю, серйозно, я танцюю, і я не пам'ятаю, а тут сидить за столом Стас, який робить ці рухи і все робить правильно. Я кажу, ти знаєш тренди краще, ніж я. Він, ну, так. Ми з тобою давно не зустрічалися. Чи вільне зараз твоє серце? Чи є в тебе коханий? Моє улюблене питання. Мені здається, я заміжня за своєю професією і роботою. Навколо тебе так багато чоловіків на знімальних майданчиках. Невже ніхто не полонив твоє серце? Можна сказати, що не вільне моє серце, але часу все одно немає. На стосунки часу немає. Так. Але хлопець є. Так. Він з акторського середовища? Є.